Ох, так гляди, як упирається, так некий добрий щупак, мабуть. О, нічого собі. Ми були на плитководзі ось, а тут підплили де глибжеє. Ну ручку витягни, ні. Ладно вже. Тише, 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 тише. О! О! Так, у нас там дірка. Давай її сюди. А ми не провалиться. У нас тут дірка з'явилася. Неким немовідомо яким чином, тому ми боїмося, що утече щупак і не сфотографується. Все. О, а глядите, яка верчалка пригожая. Ну, толстый щупак и пригожая верчалочка. Да, любит такие пригожие блешни. Это щупака. О. Ну такая его добрая щупака. За 2 килограмма. О. Да, красивая. Ну все, и повалюхала спокойненько, не треба было реанимировать.